У Верховній Раді вирішили зрівняти права чоловіків та жінок у догляді за дітьми. Батькам хочуть дозволити брати декрет на рівних умовах, а також додатково оплачувати відпустку при народженні. Як тернополяни ставляться до можливого нововведення, дізнавалось Тимцеінфо. Ну, звичайно, позитивно. Я думаю, що мають бути рівні можливості такі чоловіків і жінок. Вони, я думаю, і зараз є, просто офіційно не прийняті, але в житті практично всякі бувають ситуації. Буває, що жінки працюють, чоловіки сидять з дітьми. Я позитивно до цього відношуся. У мене двоє дітей. Якби чоловік сидів і спробував робити всю роботу, яку робить жінка в декреті, от хай спробує. Супер, придумали класно. Мені подобається. А чому ні, якщо в мене, наприклад, є такі знайомі, що жінка набагато більше краще заробляє, ніж чоловік, і їй виходить це краще. Чоловік взяв на себе обов'язки дому. Ну, в принципі, воно так, ну, для мене дивно, але люди так живуть. Позитивно ставлюся. Якщо в жінки професія і зарплата більша за чоловіка, то чому б ні? Головне, щоб більший дохід був для сім'ї. В такому випадку треба всі за і проти порівнювати, вирішувати. Якщо так, чому ні? Як треба, то піду, якщо треба. Але, по-моєму, чоловік повинен працювати, а не йти в декрет. У нас в сім'ї жінка ходила, а ну, то чому не проти? Якщо є така ситуація життєва, то я не проти, якщо чоловік піде. Залежно від сімейних обставин. Я вважаю, що кожна людина має право вибору. Якщо чоловіки хочуть і є таке покликання, то можна, звичайно, провести час в декреті. Є різні ситуації, коли ну, мама, наприклад, не може бути в декреті. От, наприклад, я був в декреті так званому своїм сином старшим, тому що в мене дружина була хвора і треба було доглядати свого синочка. І такі речі, як декрет для чоловіків, це є дуже добре. Тому що тоді чоловік, він має якесь хоча б забезпечення, знаєте, і йому може рахуватися стаж до роботи, якої на той час він не може виконувати. Я схвально відгукуюся про такий законопроект.